Слава Ісусу Христу! Були уважні? Про що Євангелія була? Не втікайте, ходіть, розкажете. Що вам запам'яталось? Що тобі запам'яталось? Там я нічого не чув. Нічого не чув. Тепер уважно слухай. Діти будуть розказувати, щоб ти зрозумів, про що була Євангелія, добре? Про що була Євангелія? Хто пам'ятає? Що кому запам'яталось? Як до дівчини підійшов хлопець і доторкнувся до неї, і вона зразу виздоровіла. До дівчини підійшов хлопець. Ой-ой-ой. Ти щось собі про своє думала. Але добре, що ти таке почула. Тепер я скажу тобі, як насправді було. До Ісуса підійшла жінка і доторкнулася до нього, і відразу оздоровилася. Добре? Запам'ятаєш? Ще хто що чув? Що була дочка-одиначка, і вона вмирала. Так, була дочка-одиначка, вона вмирала. Так, ще? Дочка-одиначка, який був 12 років. Ісус оздоровив дочку. Ісус оздоровив ще кого? Жінку, так? Імені нема. А тепер давайте уявимо собі ситуацію. Іде Ісус, в мультиках особливо показували, правда? І біля нього багато людей. Бачили таке? І вони всі стараються доторкнутися до нього, правда? Стараються? А до кого ж так стараються доторкнутися, як хтось такий появляється десь в натовпі чи десь в місті? З ким ще люди хочуть поздоровкатися? З якоюсь знаменитістю? Так, з якоюсь знаменитістю. А хто ця знаменитість може бути? Які є знаменитості? Співаки. Так, співаки. Ще хто є такий, що до нього хочуть з ним поздоровкатися або селфі зробити? З ким ще люди люблять фотографуватися, селфі робити, доторкатися? Ну, спите чи що? Чи дистанційне навчання дається в знаки? З відомими акторами. З акторами, співаками, ще з ким? З танцюристами. З танцюристами, добре. Ще з ким? До кого ще, з ким ще хочуть люди поздоровкатися, коли та людина йде десь там? З депутатами. З депутатами, деякими, напевно. Але кожен має свого кумира, так само є, хтось комусь не подобається, а комусь подобається. З гімнастками. З гімнастками, добре. Ще з ким? З ким ще? З президентом хочуть поздоровкатися, селфі зробити? Ну, з мером? Хочуть? Так? Ще з ким? З папою римським стараються всі якось до нього доторкнутися? З ютуберами. З ютуберами, так. Сучасні зірки. Ютубери і блогери, так. Ще з ким? Блогерами. З блогерами. І дивіться, коли ми зустрічаємося, чи хтось зустрічається з такою людиною, то вона може оздоровитися? Ні. Не може. А чому? Як ви думаєте? Тому що вони не святі. Тому що вони, ну ми не можемо знати, може вони і десь там в душі святі, але вони ще не мають, можливо, такого дару зціляти когось. Ще чому? Вже я все сказав. Отже, але коли би йшов Ісус, і ми доторкнулися до Нього, ми можемо оздоровитися? Точно? Так. Тоді чому ми не оздоровляємося, коли ми приступаємо до святого причастя? Ми кожен раз, коли ми приступаємо до святого причастя, так, маємо можливість оздоровитися, так? Бо ми доторкаємося до кого? До кого? До Бога. До Бога. Молодець. Отже, усвідомте собі, що кожен раз, коли ми приступаємо до святого причастя, це є такий момент наш зустрічі з Богом, як був сьогодні в цієї жінки, яка доторкнулася,
чи в тієї дитини, до якої він потім доторкнувся. Так? Отже, ми маємо цю можливість. Але так само, як за Ісусом йшла товпа людей, і багато з них хтось мав якісь болячки, а оздоровилося скільки? Скільки оздоровилося? Двоє. Двоє. Але з толпи, з натовпу, скільки? Одна. Одна. Так само і в нас, коли ми приймаємо святе причастя, може таке статися, що тільки хтось один може оздоровитися. А чому? Чому так є? Давайте шукати відповідь. Давайте зрозуміємо, чому так є. От ми, якщо доторкаємося до президента, то що, ми зразу стаємо президентами? Ні. До блогера, як доторкнемося, чи поздоровкаємося з ним, відразу стаємо відомими блогерами? А чому? Що тут? Щось тут? Чого тут бракує нам? Що ми маємо мало віри. Ми маємо мало віри. Саме так. Що Ісус в кінці сказав? Іди, віра твоя спасла тебе. І так є дуже часто, що ми замість того, щоби вірити в Бога, вірити Богові, вірити в те, що Він дає нам все потрібне, чи то для нашого земного життя, чи то для небесного, то ми сумніваємося. Так? Щоб вам було легше зрозуміти. Деколи ваші батьки вам щось говорять, роби так, а не інакше. Ви їм завжди вірите? Чесно. Не завжди. Не завжди. Але менше вірять, так? Щаслива мама, що діти з татом, що діти їм вірять. Вірять? Так? Отже, сумніви. Оці сумніви, якраз вони деколи можуть нам допомагати. А деколи можуть нас запроваджувати в глухий кут. Коли нам сумніви допомагають? Коли вберегтися від небезпеки. Берегтися від небезпеки, так. Є таке, знаєте, моральне правило. В сумніві не діяти. Якщо ти сумніваєшся в чомусь, то цього не робити, так? От сумніваєтеся, чи добре, наприклад, там кидати камінь в город сусідній, чи не добре. Якщо сумніваєтеся, що то буде точно зле, чи впевнені, що то буде точно зле, значить це робити не треба, так? А якщо не знаєте, а може там дитина за плотом стоїть, то вже кидати не можна, правда? І в принципі кидати не можна в чужий город каміння, правда? Отже, сьогоднішня Євангелія кожного з нас заохочує до того, щоб ми повірили Богові цілим серцем. І коли ми зуміємо і зможемо йому повірити, то тоді в нашому житті будуть ставатися дуже великі чуда. Бог і так обдаровує кожного з нас чудами. Ми не завжди їх зауважуємо. Але коли ми будемо вірити і в вірі робити добрі вчинки, виконувати волю Божу, яка є до нас через наших батьків чи через якісь закони, то тоді ми будемо щасливі. Бажаю вам і собі цієї такої міцної віри в Христа і міцної віри в те, що Бог може кожного з нас оздоровити. Амінь.